уровень декларирования доходов каждого гражданина – это как индикатор налоговой культуры общества. Кампания декларирования стартовала с 1 января 2016 года. За підсумками минулого року сума податку на доходи фізичних осіб склала 2 мільйони гривень. Право на отримання податкової знижки в січні поточного року скористалися 50 громадян. Своєчасне декларування майна, повага до себе та до людей, які нас оточують. Ті налоги, збори, які пійдуть в державний бюджет від даної кампанії, напрямую связаны с социальными проектами нашего региона. Ведь это благосостояние дорог, это зарплаты врачей. Кампанія декларування 2016 має свої відмінності від попередніх років. Нова декларація передбачає визначення категорії, до якої відноситься платник податків. Декларація має вот такой вот вид. Более детально вы можете с ней ознакомиться на нашем сайте Государственной фискальной службы Украины. Если будут вопросы по заполнению данной декларации, вы всегда можете обратиться в фискальную службу, где вам с радостью ответят на все интересующие вас вопросы. Основные случаи получения доходов, по которым налогоплательщик должен подать декларацию. Я их перечислю в несколько пунктов. Первое. Доходы от предпринимательской деятельности. Второе. Доходы от проведения независимой профессиональной деятельности. Третье. Доходы, полученные от двух и более налогових агентів. Четверте. Доходи, получені від лиця, яке не є налоговим агентом. Нагадаємо, що податковим законодавством установлені такі строки для подання декларації. Громадянин та особа, яка проводить незалежну професійну діяльність до 1 травня 2016 року. Підприємець протягом 40 календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного кварталу. Валентин Блях, Віктор Даманський, «Факти».